Звичайно, українські пірати роблять багато, і ми маємо... Смертельна зона, називається. Дуже багато вже українських прикладів всіх абсолютно серіалів. А я просто перестав. Це культурна експансія. Ну, дуже... погано для вас. Погано для вас. Не встигаєте ви за сучасним світом. Я чого-то думав, що логічно було б і на русском, і на українському, щоб я залишився в кінотеатрі. Ну, видимо, кінотеатри зробили спеціально тільки для україноязичних. Ви знаєте, що зараз двома мовами можна подивитися фільми? Українською і окремо для тих, хто практикує англійською. Я вибачаюсь. Я, це у мене є пропозиція, я вибачаюсь. Давайте, пане Едуард. Ми говоримо про українську мову, говоримо про закон української мови. У мене пропозиція. Ми Україні, український канал, да? Правда тут. Так. Я пропоную моїм колегам почати говорити до кінця цього програми українською мовою. От, наприклад, вам. Ви кажете, що я дуже поважаю український народ, українську мову. Ні-ні. Прошу розмовляти зі мною з поваги до української мови, до українського народу. А я не хочу. Ну я розумію, це я що, не маю права ось ваша сутність, от ваша сутність в тому, що ви не поважаєте українську мову. Ви кажете, ви кажете, так не можна. До вас звертаюся, шановний. Ви можете говорити на українську мову? Я не українець, я вибачаюся, я не росіянин. Я розмовляю українською мовою. Ви ж предложили, можу відповісти. Можете говорити? Ні, відповідаю українською мовою. Можу відповісти вам на ваш вопрос. Тільки українською мовою. Ваше предложення, можу відповісти? Будь ласка. Я можу спілкуватися українською мовою, це не питання. Я прошу але вас. Для того, щоб це було чесно, тоді опоненти, які говорять українською мовою зараз, вони повинні казати російською мовою. Тоді це чесно. Ні, на ефір почався українською. Якщо навіть зараз ведучі перейдуть на російську мову, то у каналу заберуть ліцензію, і ви це прекрасно знаєте. Ні, ведучі не можуть, тому що вони повинні говорити українською мовою. Тому що ліцензію заберуть. Такі правила. Так, тому що ліцензію заберуть. Державний орган.